Українські захисники тримають не лише воєнний фронт на полі бою, а ще й мистецький. У Парижі в Українському культурному центрі презентували бренд від українських військовослужбовців. Лінійку створили бійці й парамедики спільно з дизайнерами-волонтерами цеху «Ветеранка». З нами на зв'язку зараз один з авторів колекції – дизайнер Станіслав Бітус. Нині він служить в Нацгвардії. Станіславе, я вас вітаю. Доброго дня. І вітаю вас з прем'єрою вашої колекції. Це перший лейбл в світі від українських військових. Розкажіть, у чому суть? Що за ідея? Як вона виникла? І, звісно, що за речі в колекції представлені? Суть в тому, щоб показати... Наша колекція хоче показати те, що нашу історію українську і те, що відбувається зараз. В нашій колекції поєднана історія, яку ми вже пройшли, і те, що відбувається зараз, і наше майбутнє. В колекції є дуже багато вогню. Це символізує саме те, що зараз відбувається в нашій країні. Є багато бавовни. Це символізує те, що відбувається в країні агресора, тобто що зараз ми дуже часто їм відправляємо нашу бавовну. І ще є такі елементи, як колоски і як птахи. Це символізує саме наше відродження нашої країни після війни, що ми відродимося і все буде у нас ще краще, ніж було до цього. Ну, тобто це не суто мілітарі стайл, так, як могли подумати глядачі. Ну, знаєте, коли якщо колекцію роблять військові, то це має бути хакі, має бути піксель. Це не так. Ні, це не так. Тут більше все-таки кутюрних речей і більше таких саме модних елементів. Хоча в нас є присутні і хакі кольори, але дуже-дуже маленькі кількості. В основному це вечірні сукні, комплекти. Тобто, що від мілітарі тут мало. Тут насправді більше саме від історії України. Ми не хотіли зробити, щоб це від військових була військова колекція. Все-таки хочеться трішки. Ми і так зараз повністю живемо в таких обставинах. І я, і Юля на службі, і все-таки хочеться трішечки творити те, що ми вміємо, придумувати красиве, але щоб воно було зі своїм смислом. Ви сказали зараз «я і Юля», це інша авторка колекції, парамедик Юля Куба. Я бачив, зокрема, ескізи, що вона малювала просто на передовій. Вона розповідала це в програмі «Обличчя», коли приходила до мене в студію. Як це було? Це дійсно під обстрілами ви малювали і вигадували одяг? Я вам скажу так, під обстрілами це дуже важко робити. Тебе хіба що можуть бути в такі моменти народжуватися цікаві ідеї. Це так. Але малювати прямо в окопах, я думаю, що все-таки це нереально. Юля малювала ескізи, не в окопах, але в дуже близьких до цього умовах. Тобто, що тут же ж потрібно навіть той самий папір, в окопах з ним буде дуже страшні речі. Тобто, що в окопах ніхто не малював ескіз, зрозуміло, що, але в таких важких умовах так малювали ескізи. Я на той момент ще не перебував у лавах Нацгвардії, я ще був просто в Києві. Мене саме в цей період, я пішов в військкомат саме в цей період, і коли вже був показ в Парижі, мене перед показом в Париж призвали вже офіційно до лав Нацгвардії. Тобто я малював ескізи ще в Києві, а Юля ось не в окопах, але там на передовій так малювала. Так, дівчата поїхали представляти колекцію до Парижу, ви залишилися на службі, але, я думаю, вони розповідали, як все там відбувалося. І чи хотілося вам також бути присутнім там? Мені дуже хотілося бути там присутнім, тому що в мене вже були окремо покази, але вони були в Україні. І зрозуміло, що для кожного дизайнера одягу Париж – це щось таке сокровенне. Всі хочуть там
показати свою колекцію. Але я не сильно переживав з цього приводу, тому що там була Юля. Я знав, що в її руках все буде добре. Крім Юлі, в нас ще дуже крута команда. Є Ганна Суворкіна, яка саме втілювала, ми як дизайнери, а вона як конструктор, втілювала вже ці речі, робили їх вживу в цеху. Я знаю, що на стильній презентації в Парижі, яку підтримало, до речі, посольство України у Франції, були присутні і дипломати, і представники французьких ЗМІ, багато публіки. І от які відгуки були, що вразило гостей? Тому що я знаю, що дехто навіть плакав. Відгуки були дуже позитивні. Вразило, в першу чергу, те, що навіть під час такої ситуації, яка в нас є, повномасштабної війни, ми знаходимо час творити, ми знаходимо час мріяти про майбутнє, про краще майбутнє. І це дуже сильно якби вразило гостів. Плюс, все-таки, сама колекція також вона є досить яскравою, в ній є дуже багато цікавих елементів, і ось вони також привернули до себе увагу. У нас в колекції є багато цікавих аксесуарів, і ось саме зараз один із аксесуарів – колос, це стилізований колосок. Ми його вже продаємо і збираємо гроші для військовослужбовець, які були поранені, для їхньої реабілітації. До речі, я знаю, що колекція створювалась не для заробітку. Яка благодійна мета її продажу взагалі? Ми робили, наш цех знаходиться на базі жіночого ветеранського руху. Ми дуже багато допомагаємо, відшивали багато різної форми, особливо для жінок ми розробили жіночу військову форму. Тобто і наша задача зробити благодійну цю колекцію, розпродати її для того, щоб саме допомагати військовослужбовцям. Тобто всім, що ми можемо, наша така мета. Я знаю, що це в колаборації йде з жіночим ветеранським рухом, і я знаю, що вони допомагають саме жінкам, які зараз на фронті або постраждали на війні, відновлюються. Станіславе, ми вам дуже дякуємо за ключку і за те, що ви продовжуєте навіть зараз, під час війни, навіть знаходячись у Збройних силах України, творити прекрасне і тримати не тільки бойовий, а ще й мистецький фронт. Дизайнер Станіслав Бітус був з нами на зв'язку, а ми продовжуємо марафон.